У день випуску нової марки біля головпоштамту на Хрещатику у Києві вже традиційно черга. Філателісти і ті, хто не мистав від початку повномасштабної війни, прийшли поповнити колекцію. Для мене це як от пам'ять. От війна закінчиться, от ми переможемо і будуть такі, як пам'ятні те, що от відбувалося у нас. Мені подобається ось така марка. Ну. Там, де патрон з вудочкою і ловить, я так розумію, міну з моря. А на інших поштових зображеннях патрон грає на бандурі, гарчить на гранату у вигляді матрьошки та дрімає після вручення нагороди. Цього разу в одному блоці 8 різних марок. У черзі зустрічаємо пухнасту колегу патрона. Деліка у нас навчається бути собакою-пошуківцем. Вона шукає людей, які зникли. Але таку собаку, щоб навчити, треба десь півтори роки. Тобто вона ще в процесі. Сьогодні ми знали, що прийде патрон, і ми хотіли теж познайомитись з колегою. Щойно на Майдані з'являється сам хвостатий герой-сапер, його бере в кільце величезний натовп шанувальників. Патрон, схоже, вже звик до надмірної уваги. Поводиться по-воєнному стримано. Придбати нові марки, а також листівки, наліпки, магніти і інші сувеніри з хвостатим сапером можна у відділеннях Укрпошти або через інтернет-майданчики. Частина грошей від продажу піде на благодійність. Наклад цієї марки це 1 мільйон листиків, да, на якого 8 марок. З кожного листика це 64 гривні, йде на благодійну складову. Тобто ми плануємо зібрати біля 60 мільйонів. Перш за все підуть ці кошти на придбання машини для розмінування, а далі це піде, решта коштів піде на підтримку притулків тварин. Наш пріоритет – це притулки, які наближені до лінії фронту. Ось та сама спецмашина, що здатна працювати дистанційно, без ризику для саперів. Саме на неї планують витратити частину коштів від продажу нових марок. Автомобіль для розмінування – це автомобіль, який може працювати дистанційно, і патрон, і Укрпошта долучилися до проблеми, якої автомобілів таких нема в системі державної служби. І ці автомобілі, вони прискорюють розмінування територій. Ціна порядка 800, від 800 до 1,5 мільйона євро. Рятувальники наголошують, дорога техніка виправдає себе. На території України у саперів ще багато роботи. У лісах і на полях величезна кількість ворожої вибухівки, що не розірвалася. Смертельну приманку рашисти, відступаючи, нерідко залишали навіть у дитячих іграшках. Є варіанти замінування виготовлення саморобних вибухових пристроїв. Це мінують іграшки, дитячі якісь машинки, м'ячі. І дійсно людина там чи дитина, яка підніме такий замінований пристрій, може загинути. Величезні протитанкові міни, ручні гранати і навіть малопомітні металеві пелюстки. Всі ці небезпечні знахідки могли забрати чиєсь життя, але їх вчасно знайшли та нейтралізували сапери на деокупованих територіях. У місцях, де побували орки, небезпека чаїться не лише під ногами. Наприклад, йдучи лісосмугою, можна зачепити розтяжку, яка активує вибуховий пристрій, закріплений на дереві. Після численних фото з прихильниками патрон першим гасить марку зі своїм зображенням. Штемпель першого дня з зображенням лапки патрона отримав кожен охочий в усіх регіонах України. Свої підписи на конверті традиційно лишив і президент. Володимир Зеленський зробив це разом із першокласниками в місті Ірпінь, у школі, що у перші тижні війни була понівечена ворожими снарядами. Ніна Коломієць, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.